Друзі, вітаю вас на каналі про вязання та шиття. Мене звати Раїса. І сьогодні я вам розкажу і покажу, як я в'язала шапку резинкою один на один з видовженою маківкою. Цих шапок вже було перев'язано мною дуже багато. І в інтернеті вже кілька років, може й більше, їх в'яжуть активно. І я вам скажу, що шапка ця найбільше прижилася в гардеробі моєму і гардеробі моїх дівчат. Вона якась така універсальна, підходить і чоловікам, і жінкам, і навіть маленьким дітям. Ну, модель дійсно дуже класна. Цю шапку я в'язала на машині 5 класу. Машина в мене Silver Reed. Можна в'язати цю шапку на будь-якій двохфантурній машині, тому що це шапка резинкою, і на одній фантурі не вдасться зв'язати. Пряжа в мене тут поєднання кашеміру з мериносом. Дуже класне полотно, дуже пухнасте таке. Петлі заповнилися, всі отвори. Воно таке, мені здається, що не буде продуватися. Дуже приємне на дотик. Кашемір Natural Fantasy Ganden артикул 460 метрів, 100 грамах. Такий, я би сказала, бюджетний кашемір. І метраж тут класний якраз для шапки. Але я додала сюди 4 ниточки ще мериносу. Меринос в мене Ігея Вело. 4000 метрів, теж дуже якісний, класний. Купувала колись на проєкт, і це в мене такий залишок від замовлення. Мені здається, що я його брала в магазині «Білий ведмідь». Тоді вони це були ще одні з перших, хто продавав стокову бобінну пряжу. І ну, я пам'ятаю, що це була пряжа під замовлення якогось будинку моди, чи то Гуччі, чи то Габана. Дуже якісний меринос, дуже класний. Мені здається, що він схожий навіть по якостям на кашемір, тому що дуже такий, ну, ніби як шовковий такий. Сподобалось поєднання цих двох ниточок, двох видів ниток. В'язала я зразок на щільності номер 6. Ви бачите, як ниточка така розпушена тут. Особливо розпушився ось цей кашемірчик. Він випустив пушок. Це 4 нитки мериносу. Бачите, як вони виглядають тоненькими. Теж мають пушок трохи. І по замірах шапка у мене, я би сказала, височенька, 25 сантиметрів, по ширині, ну, як в складеному вигляді, 20, ну, ви розумієте, що це резинка, то сказати так, вона еластично тягнеться, але все в міру. Висота підгін у мене 6 сантиметрів, я скажу, що можна і більше робити, звісно, що чорний колір дуже складно зловити. Він засвічує, робиться якийсь сірий, якийсь випаж. Я вам сказала, зараз ботом порахую, скільки в мене вийшов загальний метраж, щоб ви могли підібрати собі пряжу. Обхват голови в мене 56 см. Так, підгін 6. Загальна довжина шапки 31 сантиметр. Ви бачите, тут фіксований цей підгін від ворот. Дуже класно він тримає форму. Не буде він з'їжджати. Вже я такі шапки носила. Звісно, що чорний колір чіпляє на себе все, що тільки можна. У мене тут на столі різні волокна. Не ідеально чисто, тож він все на себе збирає. Я вже взяла такий липучий той ролик і його і цю шапку чистила. У мене тут є шов по задній частині. Ось так я зшиваю. Тут йде в мене лице, тут уже виворіть. Для того, щоб тут у нас теж було все
Гарно. Так, можна робити таким чином, якщо прив'язати оці ряди для підгину по передній фунтурі, по додатковій, то тоді можна залишити ось таку маківку з такими збавляннями. Але так як я робила додаткові ряди, прив'язувала по задній, по основній фунтурі, то відповідно уже збавляння, маківка виглядає таким чином. Ще тут покажу, як це все має вигляд. Для того, щоб розрахувати правильно, скільки набрати петель, щоб вона була і не велика, і не замала, то я взяла, наколола, на м'які поверхні, можна і на дивані це зробити, чи на такій поверхні, де можна булавочкою приколоти, трохи розтягнула полотно і зафіксувала його таким чином. І потім вже почала вимірювати, скільки в мене петель по горизонталі і, відповідно, рядів по вертикалі. Тому що якщо так в такому стані, то у нас буде зовсім інша щільність і зовсім інші розміри. А так я хотіла, щоб в мене по голові вона трішки була в такому розтягнутому, щоб було видно ці петельки і щоб вона не злітала з голови. Якраз в мене все чудово вийшло. Я взяла свій обхват голови, помножила на свою щільність у петлях, і в мене вийшло 169 петель. Зазвичай я віднімаю 15-20%. Я відняла 15%, у мене вийшло 144 петлі. Заокруглила я до 142 петель. Я вирахувала, що це 17,5%, якщо бути точним, я відняла. 32 ряди в мене зайняв підгін. Тобто я помножила 6 сантиметрів мого підгіну на щільність у рядах. І два ряди я записала, що прив'язала я по задній фунтурі. Щільність там в мене зменшена на 4. Тобто на два значення, щільність 4 на задній каретці. І всього прив'язала від підгіну 111 рядів я. Тобто ось звідси і до кінця шапки. По одній петлі я виділила наверх клина і по дві петлі поряд з клином. Тобто ми не закриємо 4 петлі, а вже більше. По 3 на 4 в нас. 12. В кожному ряду, де ми робили збавляння, з двох сторін клину. Тобто ось тут збавили і тут збавили. Всього я збавляла 16 разів. І ось в мене такий ритм збавлянь був. Спочатку я збавляла 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 раз в кожному третьому ряду. Далі 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 раз в кожному другому ряду. 2 рази. Я збавила в кожному ряду, для того, щоб в нас маківка була не гостра, а була заокруглена. Якщо ж ви хочете зробити шапку, яка не буде така видовжена маківка, а більше вона буде округла, тоді потрібно робити збавляння в кожному другому ряду з самого початку. Тобто не робити їх через 3, потім через 2, через 1. Це все залежить від того, який вигляд ви хочете результатів отримати. Так як в мене була задача зробити її більш видовженою і не сильно круглою ось тут, то я робила збавляння таким чином. Ви можете поекспериментувати, зробити і так, зв'язати кілька шапок і визначитись, який варіант вам більше подобається. Для чоловічої шапки я роблю через два ряди, тому що чоловік любить, щоб вона прилягала до голови. І ну, самі розумієте, що бажання клієнта – це закон. Відв'язала я ці всі збавляння. Звичайно, трохи муторно в'язати на спицях, це все було би набагато швидше. Але
саму основу шапки, це більше чорний колір, мені спицями було б набагато довше в'язати, ніж на машині. Збираємо голочки на резинку один на один. У мене по розрахунках 142 петлі, тобто 71 петля вліво, 71 петля вправо. Проводжу кареткою, для того, щоб вирівняти голову. Роблю зачин. В обох каретках ставлю щільність 0,0. Ми будемо в'язати зараз перший ряд. Лічильник ставимо на 0. Заправляємо ниточку в каретку. В'яжемо перший ряд. У мене багато ниток, я їх трошки підкручую. В'яжу 5 ниточок. Одна нитка у мене кашеміру і 4 ниточки мереносу. Далі беру ось гребінку для двохконтурного в'язання. Вставляю 2 грузи. Можна на таку кількість петель навіть і 3 вчепити. Так. Далі на каретку ставлю 1-1 кайві перемикачі кругового в'язання. Зараз я вам покажу. Щільності 1-1 на обох каретках. Надіюсь, видно. І ось на верхній каретці я ставлю на літеру С. І ось цей лівий перемикач я вмикаю на 0. Далі. В'яжу 2 ряди таким чином, кругово. Так, далі вимикаю ці перемикачі, ставлю щільність на 2-ку і прив'язую об'єднувальний ряд. Треба не спішити, обережно. Далі ставлю робочу щільність. У мене вона 6-6 на обох каретках. Зав'язую. Так, нам потрібно зв'язати 32 ряди. В моєму випадку це я буду в'язати під ген. Ви в'яжете ту кількість рядів, яка у вас по розрахунках. Формувати підген на шапці потрібно прив'язати 2 додаткових ряда по одній з фонтур. Я в'язала по основній, по задній фонтурі. Для цього я підняла ось ці перемикачі на 0. І вже петлі по передній фонтурі додаткові в мене не прив'язані. Щоб край наш не розтягувався, додатково я змінила щільність на 2 значення, тобто на 4, і прив'язала 2 ряди. Далі я поставила основну щільність 6, вимкнула ось ці перемикачі на 1 і далі почала в'язати основу шапки, тобто моїх 75 рядів. Ви дивитесь по своїм розрахунках, скільки у вас основа шапки до збавлянь. Прив'язала я 75 рядів. Виділила голки, на яких в нас буде верхня точка клину, на які я буду перекидати петлі. У задній частині шапки клин буде трошки ширший, для того, щоб у нас симетричні були тут прибавочки попереду і з боків, то я залишила трошки більше петель на задню частину. Далі я перекидаю поряд з цими голками петельки, перекидаю на передню контуру. Так, ось у нас ця голочка. І йду ось таким чином, накину 2 петлі на цю центральну голку. Так, так само робимо навколо інших голок. Перекидаємо.
Тепер нам потрібно взяти декер. У мене ось такий семигулковий декер є. Зараз я розподілю, щоб у мене були ці вушка через одну. І буду перекидати петлі. Це можна робити і ось таких, таким трьохвушковим декером, але це буде дуже довго. Раніше я робила так. Зараз я спробую перекинути петлі цим декером. Побачимо, наскільки це все швидко. Звичайно, що з чорною пряжею працювати не так легко, як і спицями, так і на машині. Зараз сонця дуже мало. Можливо, це такі дні зараз дощові, але працювати потрібно. Так, всі голочки поправляємо. Все було чудово. В'яжемо три ряди. Ми перекидаємо спочатку праву голочку. Потім ліво. Так. Всі петлі перекидаємо знову до середини, для того, щоб у нас знову сформувалася резинка один на один. Знову додаємо. Перекидаю на центральну голочку бокові петлі. Далі нам потрібно перекинути ближче до середини всі петлі. Так, перекинули на петлі, прив'язуємо ще один ряд. Останній. У мене він 111. Можна залишити ще довше для того, щоб стягнути і зшити, але я буду шивати на кетелі, то залишаю не дуже довго нитку. Знімаю на додаткову ниточку. Ось показую, як виглядає полотно, коли воно розтягнуте, таке нічого не зрозуміло. Ось такі збавляння в нас вийшли по шапці. Це в нас виворітня сторона. Шапка така рихла. Дивіться, як має вигляд такий до прання. Така дірява, я би сказала. Але в мене є зразок відв'язаний. Ось тут такий відворот фіксований в нас буде. І ось такі будуть збавляння по лицевій стороні. Прекрасні і чудові. Шапка така довгенька має бути. Звичайно, вона зараз ще розтягнута, ще не прана. То вигляд в неї такий дивний. Але після прання я вам покажу, як зміниться полотно. Пуху зовсім немає. Виглядає як грібінний меринос. Ось одна ниточка кашеміру. І чотири ниточки тонесенького мериносу. Так, іду прати, покажу вам перевтілення потім.
Якщо ви зв'яжете шапку по майстер-класу, можете показати мені, поділитися в Телеграмі або в Інстаграм. Якщо залишились запитання, пишіть. Якщо шапка вам сподобалась, то поставте мені вподобайку і напишіть коментар. Якщо майстер-клас зрозумілий чи не зрозумілий, теж напишіть. Я вам бажаю, щоб у вас все вдалося і ви зв'язали чудові шапки для себе та своєї родини, можливо, і на замовлення. І зустрінемося в новому відео.